Мет Вілсон з Південної Кароліни більшу частину життя працював на судноверфі і малював картини. А ще чоловік мав дивне хобі – збирав на звалищах старе столове приладдя. Це хобі переросло в неймовірне ремесло. Мет перетворює ложки і ножі на вишуканих пташок. Мета скульптора – обернути використані побутові предмети на витвори мистецтва. Птахи виконані настільки реалістично, наче щойно присіли на гілку і от-от злетять. Там, де звичайна людина бачить лише виделку, Вілсон бачить дзьобсениці або довгу шию чаплі. Людська фантазія невичерпна.